Ui, è vero! Ma non è vero,
4-2. Одинадцять п'ять. Я
мене курсує зараз сім. Чотири взагалі. Ну йому треба не треба сто на банк збирати, йому щось розвіялося. Бачимо, слава Богу. Одинадцять-вісім. Я не знаю, що це не так, я не знаю. Ви що, вибаєте, навіть будемо?
Через угол. Ні, там угол. Через угол. У четвертій партії 2-0 я обіграв Колю Лісничука.